Прошу звільнити проїзд. Прошу звільнити. Польським солдатам вдалося заволодіти українськими позиціями. Вони збирають своїх ранених та побитих вояків і тішаться з приводу своєї перемоги, перемоги над українцями, які залишили під натиском ворожих чисельних підрозділів селище Ягідниця. До гармати! До гармати! До гармати шепче! Ви бачите вояків в світло-синіх мундирах, це є, власне, вояки підрозділів Галицької армії, яким командував генерал Геллер. Оце, власне, є оці французький одяг, французьке спорядження і французьке озброєння, завдяки якому полякам вдалося здійснити наступ на підрозділи Галицької армії і від Львова до Збруча заставити наших вояків відступати.